Ця симпатична віла посеред сквару належала меру Ужгорода, чехословацькому сенатору та міністру внутрішніх справ Підкарпатської Русі Едмунду Бачинському. Рід Бачинських давній і шанований на Закарпатті. Відомий ще з 16 століття. Едмунд – один з найцікавіших його представників. Цю земельну ділянку у Малому Галагові подружжя Бачинських придбало у Підкарпатського банку на початку 30-х років. У 1935 році вони там оселилися – але прожили лише 3 роки. Потім разом з іншими представниками чехословацького уряду виїхали до Хуста. А з колишнього маєтку Бачинських після смерті власника і судової тяганини зробили 2 квартири і заселили туди жильців. На початку 30-х років ця територія міста ще не була архітектурно спланована. От і вийшло так, що цей будинок стоїть у скверику так самотньо і нелогічно. А про те, що колись тут проживала родина Бачинських, сьогодні й зовсім нічого не нагадує.